Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 грудня п'ятниці. Сьогодні у випуску. Микола Клочко – новий губернатор Сумщини. Роменська фабрика працює без відпусток, аби забезпечити наших бійців взуттям. У Сумах вперше пройшли змагання з дитячої легкої атлетики. Миколу Клочка президент України призначив новим головою Сумської облдержадміністрації, повідомляє офіційне інтернет-представництво Петра Порошенка. Нагадаємо, Микола Клочко до цього моменту був головою Сумської обласної ради. Посадовець 1978 року народження закінчив Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка за спеціальністю «Історія та правознавство» та «Англійська мова і зарубіжна література». Навчався в аспірантурі при кафедрі філософії. Паралельно навчався у Київському національному економічному університеті, отримав кваліфікацію магістра з правового регулювання економіки. У 2007 році визнаний кращим підприємцем року в Сумській області. Одружений, має двох дітей. Очолював фракцію «Фронт змін» в обласній раді. Після Революції Гідності отримав посаду голови обласної ради. Був рекомендований на посаду губернатора громадським об'єднанням «Майдан». Сумська міська рада провела останню у цьому році сесію. На заваді не стала відсутність у залі депутатської групи ЄС «Європейські Суми». Без неї прийняли зміни до бюджету, направили звернення до Верховної Ради, а також розглянули низку земельних та питань комунальної власності. На третє пленарне засідання депутати збиралися довго, обранці з групи ЄС «Європейські Суми» не з'явилися взагалі. Лише один її представник завітав, аби зробити заяву для міського голови. Депутатська група вимагає внести питання про відставку секретаря міськради, виконати обіцянку про розпуск виконкому, а також прийняти участь у засіданні «Європейських Сум» щодо вирішення найгостріших питань. Крім того, обранець обвинуватив Олександра Лисенка у кризі, що склалася у міській раді. Ми вважаємо, що ви дискредитували себе на своїй посаді. Саме на вас у цей момент покладена відповідальність за відсутність порозуміння між депутатами міської ради. Саме ви разом з іншими членами виконавчого комітету, які вже два рази проголосували за підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті, несете відповідальність за загострення соціальної напруги серед мешканців міста Суми. Дякую за увагу. Шановні депутати, я прошу Ігоря... Міський голова запропонував, аби депутат подав проект рішення щодо припинення повноважень секретаря міської ради, але цього не сталося. Я вам пропоную, я згоден зараз, без підписи, без нічого, будь ласка, вносьте. Ні, вносьте зараз. Вносьте, я вам даю, будь ласка. Ні, так, ну, беріть, вносьте. Пропонував ось проєкт рішення, шановні, я зараз вношу їх, кажіть, ваші проєкти рішення, якщо вже такий резонанс, якщо ви так вважаєте, що потрібно це зробити, то ось проєкт рішення, вчора я з депутатами викликав депутатів, кажу, що давайте вносити, я прошу вас підтримати, я буду ініціатором, але хай вони вносять, бо вони сьогодні є виконавці, ініціатори, до речі, ні на жодному проєкту рішення вони не поставили свої підписи. Далі депутати проголосували за внесення чергових змін до міського бюджету. Вони стосуються розподілу субвенцій, аби направити кошти на зарплати освітянам, сім'ям учасників АТО та оплату ремонту шкіл. Також звернулися до Верховної Ради щодо бюджету на 2015 рік. Багато людей звертається, що вони не згодні з тими соціальними скороченнями пільг, які були і з новими введеннями, це і оплата останніх двох класів в загальноосвітніх школах, це і відміна можливості харчування в перших трьох класах в начальній школі, от, і також багато інших соціальних пільг, які скасовувалися або які зменшувалися. Депутати надали дозвіл на індивідуальне будівництво багатодітній родині, але не підтримали виділення ділянок деяким учасникам АТО, посилаючись на невідповідність проєктів рішення законодавству. Міський голова зазначив, сьогодні земельні ділянки виділяються лише сім'ям загиблих, а після розроблення мерією усієї проєктної документації учасники АТО самі визначатимуть тих, хто має отримати землю. Під час засідання депутати розглянули понад 100 питань. Наступна сесія відбудеться 28 січня 2015 року. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.
Все для фронту, все для перемоги. Сьогодні за девізом часів Великої Вітчизняної живе колектив роменської фабрики «Талан». Колектив працює у 4-змінному режимі. Деякі виробництва по 12 годин на день і без відпусток. Говорять, часу не шкодують. Головне – забезпечити українських солдатів в зоні АТО якісним, надійним і теплим взуттям. Чужої біди не буває, переконані працівники компанії «Талан». Саме тому включились в роботу над замовленням Міністерства оборони України. Шиють спеціалізоване взуття для українських військових в зоні АТО. Шиємо і холодне взуття, поряд шиємо і тепле. 627-й «Афган», стабільний армійський, берці, які йдуть нашим солдатам. І ми їх рубаємо, стараємось, щоб більше забезпечити нашу армію. Цеху номер один кипить робота. Саме тут відшивають взуття для українських вояків. Щодоби 2,5-3 тисячі пар. У 12-годинному робочому режимі з одним вихідним і без відпусток. Але працівники не скаржаться. Говорять, допомагають армії, чим можуть. Заказ великий, щоб вони не були розбуті і не ходили в тапочках. Звісно, жалко їх. Працюємо без відпустки зараз. Вони, справа в тому, що воюють тільки за нас. То, що, чим ми можемо, ми їм поможемо. Працюють на «Талані», як завжди, на совість, як для себе, бо знають, 11 їхніх колег, працівників підприємства, разом з іншими українцями несуть службу на сході України. Чоловік Вікторії Кириченко вже півроку в зоні АТО. Жінка каже, ніколи не думала, що шитиме військове спецзуття для свого чоловіка, тому працює по-особливому старанно. Думаємо, щоб виходило дуже, ну як, качественна робота, щоб виходила, тому що ми ж, ну як, робимо не для себе, для солдатів робимо. Свій вихідний працюю цей, ну тому що солдати без нас пропадуть, якщо не будемо, якщо ми станемо, хто нас буде тоді, ну як, захищати. Для української армії в компанії «Талан» розробили нові моделі спецзуття з натуральної шкіри, утеплені натуральним хутром, а головне – з максимальним рівнем захисту. Головні показателі обуви – юфті гідрофобна, не промокає, стелька захищена, нога, стопа від проколів, порізів, носок від падіння важких предметів, случайних там деформацій. Колектив настільки впевнений в якості свого взуття, що без остраху випробовує його на собі. Ані 8-тонний завантажений КАМАЗ, ані довжелезні цвяхи не ушкоджують ногу. Тому переконані, на підприємстві жодні механічні пошкодження не загрожують солдатам під час виконання бойових завдань. На сьогоднішній день ми виробляємо 3-4 види взуття на Міністерство оборони, в тому числі це утеплене. То в нас знаходиться на підприємстві військовий представник. Кожна пара перевіряється ними особисто, тобто ніякого браку взагалі не допускається. За 11 місяців компанія «Талан» відшила для силових структур більше 250 тисяч пар спецзуття. Найближчим часом робочий режим на підприємстві не змінюватимуть. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Із Сум на Луганщину вирушила гуманітарна допомога. Її зібрали силами Сумської єпархії УПЦ для мирних жителів Сходу, що постраждали від військових дій. У фуру завантажують пакунки із допомогою. Машина має доправити на Схід більше 20 тонн вантажу. Тут харчі, медикаменти і теплі речі. З молитвою на вустах перед від'їздом автомобіль з гуманітаркою окроплюють освяченою водою. Господи, люди твоя! І благослови достояння Твоє, побєди прав. Це допомога сумчан, мирним жителям Луганщини, тим, хто сьогодні потеряв кров, хто сьогодні іспитує недостаток в пищі, в одежді. Разом з харчами на Схід повезуть і їжу духовно. Благословення мирним жителям Луганщини архієпископ Сумський та Охтирський Євлогій передає точний список Малочернеччинського образу Христа Спасителя – хліб життя. Пусть ця ікона благословить жителів Луганщини. Пусть Господь, який зображен, дивно зображен в цьому образі, о якому апостол Павел говорить, що він є мир наш, явить своє благоволення жителям юго-востока України. Передайте цю ікону владики. Ми желаємо вам ангела-хранителя. Церковну святиню передають представнику Ровенківської єпархії. Саме вона займеться розподілами, доставкою вантажу нужденним. Наступну таку зустріч запланували на хрещенські свята. Тоді відбудеться другий етап благодійної акції.
Анна Світлична, Артем Лобинець, АТВ. Новорічні гостинці від сумських школярів. Правоохоронці відвезли бійцям у зону АТО подарунки, зроблені дитячими руками. Населені пункти, де несуть службу сумські правоохоронці, звільнені від сепаратистів та російських найманців. Але небезпека лишається. Дух мирного життя несуть нашим хлопцям ось такі поробки. Діти Сумщини передали вироби символічні вам. Кашу мішати потім, а також от від вихованців Штепівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат Лебединського району. Смачного, чекаємо з перемогою. А також і діти передали такі вам малюночки, обереги. Тому вітаємо вас з Новим роком. До Дня міліції, премії та грамоти, а ще особливі нагороди. Також ми зараз вийдемо вручим подяки і грошову нагороду тим бійцям, які 20 грудня відзначили, затримали двох осіб. І передали їх для подальшої перевірки. Усі разом міліціонери розвантажують гуманітарку від волонтерів. Життя Костянтинівки, що на Донеччині, завдяки сумським правоохоронцям, поступово повертається у нормальне русло. Привіт, сім'я. Що, ви плачете? Ну, хай тебе мати. Жені, дочки, мами. Давай, я буду знати. Все добре. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області, АТВ. У Сумах пройшли змагання з дитячої легкої атлетики. Проект, започаткований у 2005 році Міжнародною асоціацією легкоатлетичних федерацій, охопив 1,5 мільйона дітей майже зі 100 країн світу. Нині до них долучилися спортсмени з Сумщини. Хто виборов дебютну перемогу, дивіться в сюжеті. Змагання у спортивному комплексі Сумського державного педагогічного університету зібрали родину юних атлетів. Легкая атлетика привлекает тем, что она дает здоровье, силу и опыт жизни. Я занимаюсь 200 лет, хожу уже 2 года, хожу к Светлане Александровне на тренировку. Мы ходим втроем, мы учимся в одном классе еще. Ну, нас там довольно много, и мы дружно занимаемся легкой атлетикой. Нестримні, швидкі та витривалі, вони знають, їх помилки дорого коштують. Результати змагань в індивідуальних видах зараховуються до скарбниці всієї команди. Вперед, вперед, не дивіться ні на кого, самі працюємо. Передача з рук на руку не перекладуємо, поняли? Ви перекладуєте з руки, яку руку взяли, ту ж і віддаєте, тому що поки перекладуєте, друга буде рука. Змагання започатковані Міжнародною асоціацією легкоатлетичних федерацій ІАФ. Ці змагання проводяться під патронатом дворазового олімпійського чемпіона Володимира Степановича Голубничого. 12 колективів шкіл області борються, переможець отримає ці призи. Ми хотіли б, щоб це стало традицією, і всі школярі Сумщини взяли, колективи шкільні взяли в ньому участь. Ніхто ж не везе сюди, аби кого. Всі хочуть боротися за перемогу, тому вибрали найкращих, і от ці команди будуть боротися, дітки ці будуть боротися за перемогу. У турнірі такого рівня змагаються діти Сумщини у 3 вікових групах. Наймолодшим лише 8, старшим – 13. Але дорослі амбіції мають усі. Поїхати на Олімпійські ігри, там, побідіть, хоча б не однократно. Я приїхала на соревнування, тому що я хочу побідіти. Атлети демонструють набуті вміння в командах у складі 10 спортсменів. В програмі 8 видів дисциплін. Та це лише додає гарту. Наша команда непобедима, а значить вона непобедима. Поки діти змагаються, іменіті гості підбивають підсумки. Уродженець Сум Ігор Філенко – нині керівник Департаменту Федерації легкої атлетики України. Твердить, сумські спортсмени показали себе з кращого боку і можуть стати заміною атлетичної еліти. Це, прежде всего, здоров'я нації, це підтримка молодежи, щоб молодежь могла розвиватися і духовно, і фізично. За легку атлетику Сумської області переживаю. Там, де можливо, всячески підтримую наших спортсменів. Хоча підтримую, звісно, цілу Україну, але Сумська область якось ближче всього.
Першість у молодшій групі вибороли спартанці Сумської школи імені Володимира Голубничого. У середній пальмову гілку здобули атлети обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Золото забрала найстарша група з Охтирки. Ми хочемо, щоб фінал увесною це був, і організуємо, в планах є організація з січня місяця обласних федерацій між містами і районами, обласних змагань. На призи федерації легкої атлетики, де краще де візьмуть участь всі без виключення школи, спортивні школи у боротьбі за найкращий приз. Це буде нечто. Ніна Полстовська, Валерій Коваленко, АТВ. У Харкові відбувся перший в історії чемпіонат світу з козацького двобою. Усі 10 представників Сумщини повернулися з нагородами. За словами отамана реєстрового козацтва Сумщини Володимира Писанця, козацький двобій – єдиний національний вид спорту, що занесений до міжнародного реєстру. На перший чемпіонат світу мали приїхати представники 25 країн. Але в зв'язку з тим, що теракти в Харкові проходили, приїхало тільки 10 країн. Туніс, це Іран, Турція, Азербайджан, Казахстан, Білорусія, Україна, звісно, Польща, Румунія, Болгарія. Два бійця були з Нігерії. Козацький двобій є змішаним видом єдиноборств, де використовуються удари руками, ногами, китки, задушливі та больові прийоми. Заборонені удари в життєво вразливі місця – шию, хребет, очі, пах. Він штучно зроблений, але взято все, що було в козацтві, такі як спас, гопак, це бралося з тих наших ісконних козацьких забав, ті, які були бійці, готувалися до походів, козаки, взято звідти все. Вихованці Едуарда Береснєва, Ігор Ганіченко, Руслан Харченко, Павло Голдерів та Антон Сакал здобули на цих престижних змаганнях 3 золота і бронзу відповідно. Ігор Ганіченко і Антон Сакал, вони мені займаються вже 7-й рік, і вони просто орієнтуються на тих ребят, які наші зараз знаходяться в АТО. От, вони достойна сміна тим ребятам, які зараз у нас знаходяться там. Тобто їм є на кого рівнятися. Сумщину на першому чемпіонаті світу з козацького двобою представляли 10 спортсменів. Результати наших бійців вражаючі – 5 золотих нагород, 3 срібних і 2 бронзові. Козацький двобій мені подобається, тому що в ньому мало правил і я можу показати все, що вмію. Засновником цього виду спорту був Анатолій Попович, заслужений тренер України, володар 6-го дану з карате та 10-го дану з всестильового направлення бойових мистецтв. Свої знання майстер збирав у подорожах по Тибету, країнах Східної Азії та міжнародних семінарах. На жаль, у квітні 2012 року вчителя не стало, а його справу продовжують українські спортсмени, кращі з яких – сумчани. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн та гороскоп. Дякую, що з нами. Гарних вам вихідних!